Крах рубля та інфляція в РФ, обвальне падіння курсу рубля, колапс на паливному ринку та криза з виробництвом м'яса розпалили в російській економіці інфляційну пожежу. В російських ЗМІ пишуть про катастрофу в економіці Росії. Темпи зростання споживчих цін на тижні, що завершився 25 вересня, встановили рекорд із грудня минулого року на 0,28%. Про це прозвітували у середу в Росстат. Із початку вересня споживчий кошик із сотні товарів та послуг став дорожчим на 0,6, удвічі більше, ніж за весь серпень. А річна інфляція зросла до 5,74% нового максимуму з лютого. Економісти стверджують, що зростання цін фронтальне, одночасно дорожчують і продукти, і харчування, і непродовольчі товари і послуги. Зоною інфляційного лиха стали овочі відділів супермаркетів, де ціни перевищують торішні на десятки відсотків. Згідно з Росстатом, помідори за рік подорожчали на 45,4%, огірки на 35,3%, капуста на 46,7%, морква на 33,2%. Зростання цін на курятину з початку року перевищило 23%, з яких 4,6% за 1 вересень. Баранина дорожча на 13%, свинина майже на 10%. І це не межа. Найближчими місяцями ціни можуть підскочити ще на 10-20% через скорочення поголів'я та спалахи африканської чуми свиней. Про це попередили минулого тижня Асоціація селянських господарств Росії. Так, звісно, все лише через це. Проблеми з паливом нібито тут ні до чого. І що аграрії вже почали потерпати і не в змозі виростити достатньої кількості корму для поголів'я. Зростання цін на бензин перевищило вже 10% у річному враженні, незважаючи на заходи уряду, який заборонив експорт палива. Середня ціна літра 95-го досягла рекордних 65 рублів, хоча ще на початку літа він продавався по 58-59 рублів. Інфляцію розганяють і сильний попит, і рубль, що звалився, і той факт, що виробники поступово перекладають у ціні свої зростаючі витрати. Зазначають про це у також Росстаті. Опитування провели, що у вересні підтвердили 90% компаній мають намір підняти ціни на свою продукцію та послуги. І це рекордне значення із шоку першого місяця війни. Девальвація тільки починає проявлятися в цінах. Її повний ефект споживачі відчують до лютого, березня також. Адже зараз багато компаній розпродають залишки тих позицій, що купували ще за курсом 70-80. Запаси нині закінчуються. Нові закупівлі будуть вже за поточним курсом рубля, а це десь 100 рублів за долар. А це означає, що зростання цін за багатьма позиціями буде щонайменше на 15-20%. На звичайних, пересічних русських громадян зростання цін повпливає падінням реальних доходів і проблемами із виплатами за кредитами, загальний обсяг яких перевалив за 30 трильйонів рублів. Ну що ж, велика Росія та її правління, які заявляли, що санкції їм ні до чого, і що експорт та імпорт їм не потрібен, і що байдуже, що долар росте, в казні рублів буде більше нібито. Виявляється, таки все впливає, і ще й дуже. І призводить на шаленій швидкості до краху Руської імперії.